І ще є один з навиків справжнього дипломата. Я не знаю, як цьому навчитися, бо я так не вмію. Це вміння стримувати емоції. Ви про це вже казали, заради перемоги, заради спільної справи, заради результату. Давайте зараз теж я вас попрошу. От давайте так, щоб зараз не відбувалося, от будь-що ви будете залишатися серйозним і зосередженим заради справи на цьому шоу. Готові. А куди дивитись? В себе. Зустрічайте, друзі, наш наступний гість. Маркуха. Марик, иди до нас. Марик, иди мой шляпки, иди. Мы хорошие. Не, ну це був заборонений прийом. До речі, наш помічник нам так і сказав, що цей жарт, він буде заборонений Женевською конвенцією. Да, це... Давайте розкажіть, хто це. Це Марік. Це Марік. Звідки він вас? Розкажіть. Він один з трьох. Ми знаємо, що у вас вже дві собаки. Вони зараз всі троє у мене, і у нас з ними там філософські бесіди. Марік з Маріуполя, тому його звати Марік. Да. Як він став вашим? Сталася сумна історія. В Маріуполі, ну, скоріш за все, загинули люди, які розводили французьких бульдогів. І оскільки це там, ну, така тусовка доволі закрита, то, ну, всі один одного знають, то якісь інші люди, це було на початку ще облоги ага. Маріуполя, угу. Встигли з'їздити і вивезти цих собак. І мені виклали це все в Інстаграмі. І мені скинули лінк на цей Інстаграм. Людина, яка дуже важлива для мене, надзвичайно важлива людина, скинула це мені в Інстаграмі. Я звернув увагу там на одного собаку, ну, в цій клітці. От. Вони сказали, нові господарі цієї клітки, сказали, ні, це кабель, він на розвод, тому ми його не віддамо. Ага. Я говорю, так, хорошо. Ну, тоді кажу, давайте будь-якого цуцика, от, я заберу. Тому що це був початок війни, мої собаки були в евакуації вже з моїми дітьми і моїми батьками. А які батьками. У вас породи? У мене ще є Джек Рассел і той пудель, так. Ага. І я їх називаю Атос, Партос і Арамис. Вони всі хочуть... Це хто? Ну, Партос, звісно, подивіться. А ви Д'Артаньян? Я їхній Д'Артаньян, так. Я капітан Детревіль, начальник їхній. Ні, жартую. І отак от Маріка я забрав. Я був, ну, мені чесно, я вважаю, що війна, розумієте, на війні дуже важливо не лише про людей дбати, але й про тварин. І та звичайно. Твоє... Да, і... Дивіться, як раз. Так, це тобі, Марік, це тобі, оплески. От, тому тепер ми дружно живемо з трьома собаками. Це дуже весело. Ніхто з них не є взірцем виховання. От, ми бачимо, так. Да, да, да. Це арендований пуф. Марік, все нормально. Марік, та тобі все можна. Йди сюди. Скільки йому? Він народився 19 лютого, за 5 днів до війни. О, да. 9 місяців. Марік. Марік, ну ти по собачому регістру шкалі років, він вже, ну, він такий, він малюк. Він малюк, ще малюк. Да. Угу, але хлопе він як дядько. З вами спить? Ну, тобто там, де і ви? Да, да. У нас тільки так це працює, у нас не працюють інші моделі поведінки. Я не розумію, ну, я глибоко поважаю і захоплююся людьми, у яких працює, типа, на диван не стрибаєш. Ага. На ліжко не можна. А це як? Як ця собака? А тіскаться? А обіймашки? От це все. А от це от слина по тобі вся. Ну, так, а як ви любов робите? Ну так. Да, це ж є супер відносини з собак. Тому у нас, да, у нас ліжка, диван. Ну, ви не витримали завдання, але це ні, дуже класно. Ні, це заборонений прийом. Ну, да. Собаки — це...
Я, причому, в мене в житті ніколи не було собак. Взагалі, у мене максимум домашніх тваринок був попугайчик. От. Потім мої діти, як і всі діти, вмовили, значить, що має бути собака. І, звісно, вони пообіцяли, що вони будуть все робити. Так, звісно. Да, класичний розвод. Класичний розвод вийшов, дипломатичний такий. Да. І з'явився Густав, це Джек Рассел. Я знаєте, є такі емодзі, там, де таке обличчя розплавлено. Да. Оце я і собаки. Це, в принципі, якщо там треба описати кулеба і собаки, то можна одне емодзі. От, я не можу. Я просто їх я люблю їх, я з ними спілкуюся. Я приходжу додому, як би мені не було погано, вони всі втрьох там починають на мене стрибати, облизують мене там і знімається повністю так, стрес. Повністю стрес. І ми повинні бути вдячні, до речі, нашим тваринам за те, що вони допомагають нам переживати вивозити ці важкі моменти все. І витягають. Так. Марік, ми тобі дякуємо, Марік. Ну дивись, який ти зірка.